Я питаю, що будеш робити перш за все, коли приїдеш? А він каже: піду в Сову, це тут такий магазин нас. Каву вип'ю. А та кава така недобра з того апарату. Олена познайомилася зі своїм чоловіком у 2009-му, коли відпочивала з батьками в Криму. Тоді їй було 12, а йому 17. Вона з Тернополя, а він з Кривого Рогу. Одразу сподобалися один одному, але ніяких романтичних стосунків, нічого такого. Ми просто гуляли, ходили в Коктебель пішки, ходили їсти якісь чебуреки. 10 років вони підтримували дружні стосунки на відстані, а у 2019-му чоловік приїхав до Тернополя, щоб посвідчитися Олені. Це було дуже неочікувано, дуже. Він це все так підготував. Це казка. Казка пропозиція, казка весілля, казка наше спільне життя. На цих фотографіях в нас дуже щасливі очі, зовсім не такі, як зараз. Олена не бачилася з чоловіком від початку повномасштабної війни. Єдине, чим вона може допомогти йому, це брати участь в акціях, писати петиції та звернення на підтримку Маріуполя. Жінка збирається в дорогу. Такі акції проводяться не лише в столиці, а по всіх містах України, також в світі. Біля офісів, біля офісу ООН, Червоного Хреста, біля міністерств, представництв, щоб це питання було номер один взагалі в світі. Це має так бути. Буду брати кілька плакатів з собою для себе, для батька, для дівчат. Зараз потрібен розголос, але вже навіть розголосу мало. Потрібні вже конкретні дії, тому що ці дівчата і хлопці, вони заслужили те, щоб їх врятували, тому що вони ці всі дні врятують нас. Олена з чоловіком чекають на дитину. Цей бодік ми купили, щоб повідомити нашим рідним, що ми чекаємо дитинку, бабусі і батькам. Такий класний, жовтенький. Подумали, що це універсальний колір. Дитина – це найбільша мрія взагалі мого чоловіка. І сім'я, і не одна дитина, там має бути багато. Він сказав, що 10, я кажу, ну 10 трохи забагато, то ми якось так на 4 зупинили. Олена розповідає, рідко може телефонувати до чоловіка, зазвичай вони листуються. Я більше щось пишу, розказую, якісь побутові прості речі. Там в них такого задоволення нема. Там є постійні бомбардування, авіанальоти, звуки пострілів і постійне виживання. Олена Ось вірить, так. що чоловік побачить народження дитини, але каже, українська влада разом зі світовою спільнотою мають зробити все можливе для звільнення азовців. Я знаю це, що дитинка буде говорити татусь, він буде це чути, він буде вести її в садочок. Тільки так, інакше не може бути. Але для цього повинні бути рішучі дії. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.